Друзі, всім привіт! У нас сьогодні 27 серпня. Давненько не було відосиків новеньких, були трошки зайняті. Значить, доробили там тілежечку на кукурузяну жатку. Я думаю, що сьогодні я її покажу. Зараз доїду додому і зніму обзорчик, виложу. Ну, а сьогодні, ось конкретно в цьому відео, хочу вам показати три гібрида кукурузи, яку ми сіяли, значить, ВН-63 тут є, КВС Келтікус і Еліта Селект ЄС Юнкай. Значить, оці три качана із різних полів, тобто один качан КВС, один качан Еліта Селект і один качан вніс ВН-63. Значить, у всіх трьох качанів різне ФАО. Хочу вам запропонувати переглянути це відео, щоб ви могли зорієнтуватися. Можливо, хтось захоче собі посіяти один із даних гібридів на наступний рік. І щоб ви мали розуміння, значить, як ми їх обробляли, як ми їх сіяли, що ми давали, які підживки сюди. І що ми, значить, маємо із цих гібридів. Який ми маємо качан, скільки ми маємо рядів. І взагалі, ну там, стан поля, щоб просто мати уяву, значить, відео буде таке, я б сказав би, хвилинок на 25, мабуть, тайм-коди внизу до кожного гібрида я напишу, хто захоче подивитися конкретно там, чи КВС, чи там вніс, щоб ви класнули кнопочку і вас перекинули на потрібну хвилинку. Значить, отут, значить, із справа. Це буде, ну ладно, не будемо казати. Значить, хто хоче побачити, які качани, дивіться. Так, друзі, всім привіт. Значить, 27 серпня у нас сьогодні. Постійно я ці місяці путаю. Хочеться літа, а насправді вже осінь на носі. Ну, значить, заїхали ми сьогодні на кукурузку від Elite Select. Подивитися на неї, подивитися її результат. Значить, посів 5 травня, сьогодні 27 серпня, як вона виглядає, кукуруза по цілені, значить, без оранки, лише дисковка. По чистоті, значить, отака кукуруза, ну, я думаю, нормально. Рядочки видно, більш-менш, гербіцидна обробка проводилася, значить, один раз. Але ж, дивіться, є, значить, ось Сашка. Ось його. І це ж, щоб сказати, монокультура. Ну, тут до цього років 25 нічого не пахалося. Просто була земля. Ну, нічого, подивимося. Загальний результат. І, значить, що я хочу показати? Качани, на перший погляд, от, по вологовіддачі, уже вони починають опускатися. Ножка самого початка дуже така потужна і велика, свідчить про те, що качан буде опускатися, і коли будуть проходити опади, значить, качан буде обтікати, і тим самим волога не буде додаватися. А можливо й буде при великій кількості опадів, але не так сильно буде затікати, коли качан буде отак перебувати в такому стані, в стоячому. Так, значить, по добривам 200 кг урядок, НПК плюс сірка і карбамід у рівній кількості. Так, далі була, воно тут поле у нас, ця діляночка, дуже сильно заросла. Заросла. Чого заросла? Того, що попер у нас там пирій, мещій, значить, такий ватник був присутній. Значить, обробили ми його гербіцидами, замінником Prima і Milagro. Це там був Ritter BT і ще якийсь препарат, не пам'ятаю, десь. Відео є на каналі, кому буде цікаво, зайдете подивитися. Отак він спрацював. Ну, для цілини, я думаю, це доволі непоганий результат, і тим більше по замінникам. Не відвалювали оті величезні гроші за оригінал.
тієї ж навіть самої там пріми. Так, ну для кого це гроші, для кого не гроші. Значить, по підсуханні, значить, стебло, ось дивіться, листків 5. Уже от вона перебуває в такому стані. І це не те, що вона там засохла чи ще щось, це от дійсно, що вона у нас з вологою, ну як бачите, волога є. Тим більше вночі сьогодні пройшов невеличкий дощик. Березка є. Ну, я думаю, це не страшно. Такі качанчики. Я думаю, стабільно 16 рядів у ній є. Це не крайовий ефект. Ми відійшли. Але вона майже скрізь однакова. Ну, є, звичайно, трошки менша. От, допустим, отака. Але тут є стебло трошки поменше. Є трошки більше. Зараз для порівняння ми заїдемо ще на КВС, поглянемо ту кукурузку. Але 16 рядів, я думаю, тут є. Давайте зараз подивимось разом. Бо я не дивився ще, що тут по кукурузі. Зараз ми її відламаємо. Один качанчик можна зламати. Показати. Так, по запиленню. Ну, оце ж бачите, оце те явище, що ось воно виглядає. Не повністю закритий качан. Не повністю закритий качан. І ми маємо отакий результат по верхній частині початку. Так, по рядам. Значить, ми тут зараз замітимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, 14 рядів. 14 рядів. Ну, скільки зернину ряду? Ну, я думаю, десь 36 точно є. В общем, отакі качани. Качани, початки. Також присутні отакі явища. Хто їх як називає, значить, мечі, стебла, хто, ну, це в народі. Але це явище не вчасно внесеної гербіцида пріма. Тобто, коли оці всі, значить, стеблинки були там 3-4 листочка, оці рослинці, могло бути два листочка. І не та фаза, і отак воно подіяло, значить. Просто листки скрутилися в дудочку і не запилилося. Хоча качан є. Що тут в ньому, я не знаю, всередині. Треба зараз подивитися, як він себе запилив чи не запилив. Ну, дивіться, це качан із цієї рослини. Ну, по рядам дивися, ряди рівненькі. Ну, не запилений верху, але ж це ж стебло це. Тобто мітьолки тут не було. Її немає, як бачите. Ну, не знаю, в общем, побачимо. Скоро вже й молотить. Подивимося загальний її результат. Обов'язково знімемо відео, покажемо все. Хтось там хороша, не знаю, мені подобається. Стеблевий метелик теж є, але його, ну, як бачите, його небагато. Це не те, що я там вибрав якийсь рядок та йду по ньому. Можемо перейти сюди ось. Такі качани. Хороші качанчики. Так, виходимо, значить, із цього поля. Зараз поїдемо на КВС. Так, попередник. Попередник цілина. Можливо, хтось каже, о, у вас багато тут опадів. Ось з того такі качани. Ну, не знаю, у всіх в цьому році є дощі проходять, у когось вони благополучні, у когось ні. Але маємо те, що маємо. Маємо, значить, отакий результат. Так, він набігає знову, не одна хмарка, знову, мабуть, буде в нас дощик.
Так що треба тікати. Якщо доїдемо на КВС, обов'язково його зніму для порівняння. Покажу, який там має вигляд початок. Але там теж по цьому Келтікусу там повинно бути 14-16 рядів. Це його така особливість. Подивимось. Але дуже цікаво, яке тут ФАО в цій кукурузі. Тому що на мішку було написано 320 ФАО, але хлопці пишуть, що тут ФАО 280. Ось вже почав розкриватися. В общем, отака кукуруза, такий огляд. Так, друзі, значить по дорозі їхав, вирішив заїхати на гібрид кукурузи компанії ВНІС ВН-63. Значить, зразу помітно, що вона стоїть набагато зеленіша, хоча посів відбувався в один день, що Еліта Селект ЄС Юнкай, що Келтікус, ми ще не доїхали, зараз доїдемо від компанії КВС. І, значить, що ми бачимо? Бачимо, що вона набагато зеленіша. Вона в порівнянні із Елітою Селект, вона набагато вища. Така вона. Але по чистоті, дивіться, чистота. Отут також проводилася одна гербіцидна обробка. Препарати ті самі, значить, замінник Мілагро і замінник Прими. Відео конкретно цієї площі відео нема на каналі, так як ми заїхали сюди вночі. Там лише фрагментик є, як ми його обробляли гербіцидом. Значить, оприскувач Кун Атлантік. Ну і посів. Посів 5 штучок на метр. По добривах десь приблизно 120-130 кг карбаміду на гектар. Але тут, що я замітив, дуже так помітно оцього стеблевого метелика. Ось качанчики лежать. Отакий він. Тут дуже вона така, листки прямо аж широкі такі, класні. Ну і качани добротні. Тут ось об'їдений цей же ж стеблевий метелик. Давайте. Але по одному качану, значить, один зараз цей вирву, все рівно вона вже упала. Подивимось. Так, значить, Еліта Селект по рядам 14 рядів. По насінинам, не знаю, не считав. Качана з собою забрав, значить, подивимось, що тут. Ну, тут також десь 14 є. Так. Значить, зараз порахуємо. Опа. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. 12 рядів, це щось мало. Не може такого бути. Може це попався просто такий качан, але 12 рядів це дуже мало. Так, може неправильно порахував. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну хто знає, 12 рядів, наче малувато. Але тут не проводилось підживлення. От в чому справа. Ну це таке. Побачимо, що воно дасть по врожайності. Може вона дасть ще краще, ніж той самий КВС, чи там Еліта Селект. Це ще не показник 12 рядів. Будемо дивитися. Будемо всі результати по збору врожаю даних гібридів я буду показувати. Ну і постараюся, звичайно, зняти весь результат, показати. Отакі, значить, качани. Метелики ці, йо-майо. Ні, ну на вигляд качан дуже, дуже достойний. Але вологовіддача, я думаю, що в ній слабенька. Буде слабенька. По чистоті, звичайно ж, дивіться. Що цей рядок.
От бачите, чистота присутня доволі непогана. І качанчики. В общем, що знімати? Результат буде видно в бункері. Поки що все добре. Тут її, звісно, її град дуже сильно побив. По сухих листках теж. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять листків вже сухих. Та по ній видно. Значить, отака кукурузка, такий коротенький огляд на вниз. Будемо вибиратися і будемо далі їхати на КВС. Тоже по волозі, дивіться, скільки вологи. Ну і тут попередня кукуруза, кукуруза по кукурузі. В минулому році тут була хортиця і був гібрид МАГ. Я не знаю, чи це чи Ростагро, чи не Ростагро. В общем, отак, отак виглядає. Їдемо на КВС. Так, друзі, 27 серпня приїхали ми на КВС Келтікус. Посів був 5 травня. Значить, урядок ми давали сюди десь приблизно 150-160 кілограм добрив. Це було НПК із сіркою і плюс карбамід. Ми його змішували. І, значить, давали в рядочок. Потім по сходах у стадії 4 листочків ми заїхали сюди, обробили її гербіцидом. Але, от, я не знаю, от, на всіх трьох площах гербіцид, замінник Primae Milagro був один. Але от чомусь оця діляночка, тут є оцей мищий. Чому так? От бачите, він присутній ще тут, що там. Ну, є такі місця, щось його не дуже взяло. Але я думаю, він не критичний. Значить, попередник тут кукуруза, кукуруза галатея. А зараз посіяний КВС. Так, потім, значить, у стадії 8 листочків ми сюди заїхали, дали двойну дозу мікро-макро добрив разом із стимулятором росту. Це був, значить, препарат від Quadro Plus, Quadro Steam, тітон кукуруза цинк, значить, там в нормі, тобто рекомендує виробник давати на гектар 500 грам Quadro Steam, це стимулятор росту, але ми дали сюди десь близько 900 грам на гектар, тобто, ну, майже двойна доза. Щоб не заїжджати сюди другий раз, значить, дали ми сюди двійну дозу макродобрив, мікро-макро, елементи ці всякі. І все, більше ми сюди не заїжджали. Значить, ФАО всієї кукурузи 270. Такий виповнений качан. І як бачите, от загальна картина кукурузи. Майже всі качани вже донизу. От, хоч вона вже, от бачите, ще вона зелена, але майже весь фон качанів опущених донизу. І це ФАО 270. Куди б я не зайшов, в який би рядок. Отакий, от бачите, качан який. Він вже, зараз ми його... От у нас вчора був дощ, як от видно, ну, на всіх полях. Тобто... Що тут показувати. З опадами в цьому році біди немає. Значить, кукурузку цю легенько, де-не-де так град розчесав її. Ну, я б не сказав би, що дуже сильно, але трошки зацепив. А там трошки, значить, від цього поля лівіше. Там добре, звісно, він дав і розчесав, і причесав кукурузу. Ну, о, зараз ми КВС-а нашого порахуємо. Ну, такий він уже. Я б сказав би, що зерно, ну, волога десь 20 точно є. Не похусує. Так. Так. Робимо заміточку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. 14 рядів. Тобто у усіх гібридах, ті, що ми сіяли, 14 рядів. Там вниз, качан від вниз попався, там 12. Але ну, я прийшов, подивився, вже не знімав. Ну, в середньому там такий самий качан, 14 рядів. Я вважаю це нормальним, ось дивіться. Качан виповнений. Він уже майже готовий, ще буквально там місяць. І можна сюди заїжджати спокійно, молотити його. ФАО 270, посів 5 травня. Ось такий фон. Хороші качанчики. От КВС. Хоч він і коштує, ми брали, значить, посівна одиниця. 2700. 50 тисяч на сінин. Тобто приблизно мішок, стандартна посівна одиниця 80 тисяч на сінин, виходить близько там щось 5 тисяч гривень. Ось такий качаний. Уже вони поопускалися, вже така шелушиння вже починає відходити. Хороший качан, хороший гібрид. КВС. Ну нічого. Побачимо, що він насипле, що він дасть. Тоді вже будемо робити основну оцінку по ньому. Так само, як і Галатея у минулому році. От качанчик був і великий, і малий, і була вона в нас загущена. Але вона вийшла по 53 центра з гектара. І на оцій ділянці, ж конкретно там, де зараз посіяний КВС. Але що мені не подобається тут, що не спрацювали тут гербіциди. Чомусь проти миші я вони тут не спрацювали. Ну, качани, от бачите, не хочеться їх розмотувати. Ось, але вони виповнені. Усі качани виповнені. І це КВС Celticus. Ну, звичайно ж, ціна 2700 трошки кусається. Ну, хочеться отримувати, як би сказати, хороший результат по цьому. Але від цього ніхто не застрахований, може піти, прийти буря, може прийти град величезний, побити, покрутити її, і ото буде весь тобі КВС. Так само, як і Монсанти, і Піонери, і все-все-все інше. Ось такий результат. Так, пишіть в коментарі, як вам ця кукуруза. Я знаю, там знайомі теж сіяли Celticus. Як він у вас почувається. Який результат очікується, коли планується збір. Так само висить 5 штук на метр. Сівалочка Kuhn Planter 2. Один раз ми гербіцидом сюди вносили. Здається, норма була 250 літрів води на робочі рощі. В общем, що тут ходить? Бункер, як то кажуть, покаже. Відійшов я вже хто зна куди, мабуть, уже середина поля. Так. Отакі, як снаряди висять. Ну, хороша. Хороша кукуруза, нічого тут не скажеш. Сашки я не помітив, скільки ходив. Сашки не було. Але, от помітно, є отаке, ну але ж бачите, це поодинокі явища такого. Тепловий метелик, мабуть. Перегриз туди. А ну. Ну да, воно він. Работав. Трудяга.
Так, ну і ватник цей, в общем, присутній ватник на цій ділянці, як і ватник, так і оцей мишияка. Хто знає, як з ним бороться, хто як бореться, може напишіть в коментарях, який гербіцид його бере. Тому що в основному у нас на цій ділянці присутній ватник. Ну, проти нього треба, я не знаю, хто там писали, хлопці, якусь дозу треба подвійну давати. І оцей мишій. Так, в коментарях пишіть, хто яку оцінку дасть цій кукурузі. Я ні в якому разі не вихваляю цей гібрид. Просто хочеться, щоб хто захоче, хто буде вибирати собі кукурузу на наступний рік, сорт який сіяти, ну от, щоб вже було у кожного розуміння, що собі обрати. От хто там каже, що мікро-макро-добрива не діють, це лишня трата грошей. Ну, хлопці, кожен же ж робить те, що він вважає за потрібне. Підживлює, не підживлює. Хтось взагалі навіть цих не дає в рядок добрив. Хтось вважає це лишньою тратою коштів своїх. Ну, не знаю. Хто як працює, це діло кожного. Ми працюємо так. І хочеться, значить, показувати, який результат виходить із цього. І кожен як-то учиться. Хтось учиться в нас, в когось учимося ми. От до цього гібриду, от взагалі до компанії КВС, ми взяли, ми дивилися ФГ Якимівського Олександра Івановича. Він показував свої гібриди 2370, Керберос. От нам вони сподобалися, ми вирішили їх спробувати. Ну от і завдяки йому от посіяли. Хотіли 2370, але 2370 не було в той момент. І ми взяли Келтікус. ПАВО 270, потенціал врожайності у нього, ой, здається, 16 тонн. Ну, це пише виробник, так, що 16 тонн, але ж якщо буде 8-9, непоганий результат. А може й 10. Ну нічого, то вже як покаже бункер себе, все покажемо. Хороший сортик. Так, ну поки щось серед усіх вніс, щось показав слабенько. Можливо, із-за того, що так, це ж ворота вже. Можливо, із-за того, що не було підживлення. Хто знає. Але мішок внісу 80 тисяч, здається, він коштував на той момент 2400. Це 80 тисяч. КВС 50 тисяч на сінин коштував 2700. Ну, звичайно, ще 50 тисяч. Так, тут ось площа, ми тут пшеничку збирали. Яру.